первый раз здесь вырубают лес. У них есть, как правило, есть документы. Да я не знаю, где мастер. Что же машину погнали? Что ж, як вы выкрыли? Где документы? Где накладки? Яку машину погнали? Ну он стоит уже, чекает. Вы хоть раз 50 человек бачили? Зараз побачите. Вырубается намного больше. Под видом сухих рубятся живые деревья. Пролинчуй, будете знать. Вы уже выкликаете? Дальше они вырубили, когда идти уже к роднику сворачивают, и там... Там уже ничего нету, да? Нет, точечно. Целый пятак вырубили. Вы уже выкликаете? Сейчас трактор работает без номеров, например. Снова сюда. Ну, в чому смисл? Вам що, помазано їм, помазано ці сосни? При чому мені повиці? Ну, це ж ви для боярки розказуєте, для людей, які вважають ліс це своїм боярським. Ну, ще так похазяйнувати, скоро ліс просто висохне. Більше тисячі деревів вже вирубили. Санітарні рубки, які рубаються постійно. Якщо там живі дерева, воно ж видно, що воно помирає. Вас спочатку підбурюють. Та як до нас... гори ділової продукції лежали. Ви розумієте, відповідність документа і факта. Є план, був, це ще в 2014 році був план здесь коттеджний городок робити. Сейчас они снова расчищают, как будто участки под дома. Тут вот навіщо трогать 110 років, реліктове дерево. На нашем углу в разных точечно рубят там 5-10, не знаю, больше деревьев. Надо бороться.